Українці добре розуміються на інтернет-скандалах. І що завгодно може викликати жваве обговорення у вітчизняному сегменті соцмереж. А пост американського винахідника і мільярдера Ілона Маска спричинив справжнє цунамі. Йдеться про його бачення мирного врегулювання війни РФ проти України. Тут тобі і голосування в анексованих Росією територіях під наглядом ООН, і виправлення так званої помилки Хрущова щодо Криму, і нейтральний статус України. Допис у форматі опитування пропонує користувачам проголосувати так чи ні, і більшість висловилися проти мирного плану Маска. Серед дописувачів багато відомих українців. Дехто цікавився, чи Ілона не зламали, інші пропонували мільярдеру прогулянку за відомим напрямком, а хтось трохи повчитися. Так волонтер і телеведучий Сергій Притула відкрив збір на купівлю підручника з історії для Маска. Усього за півгодини зібрав 1 мільйон гривень. Наша кампанія зі збору коштів на підручник історії України для Ілона завершена. Нам вдалося зібрати 63 тисячі 100 доларів США. Велика подяка всім, хто приєднався до наших зусиль. У нас є достатньо коштів, щоб придбати підручник, а також радіостанції для наших збройних сил. До дискусії долучилися і президенти. Володимир Зеленський запустив альтернативне голосування і запитав, який Маск подобається аудиторії більше. Той, що підтримує Україну чи Росію. Прокоментував допис Ілона і очільник Литви. Дорогий Ілоне Маску, коли хтось намагається вкрасти колеса вашої Тесли, це не робить їх законним власником автомобіля чи коліс. Хоча вони стверджують, що обидва голосували за це. Цікаво, що в день, коли Ілон опублікував скандальний допис, акції Тесли знецінилися на понад 8%, а Маск втратив 15 мільярдів доларів. Такі дані наводить видання Forbes. І сталося це не через зацікавленість багатія у врегулюванні російсько-української війни, а через оприлюднення деяких цифр із ще не опублікованого звіту Тесли за третій квартал цього року. Компанія мала поставити на ринок 364 тисячі автівок. Виготовити вдалося навіть дещо більше. Утім, з заводів доставили лише 343 тисячі машин. Близько 20 тисяч коштовних електрокарів зависли дорогою до покупця. Оскільки наші обсяги виробництва продовжують зростати, стає все складніше забезпечити транспортні потужності транспортних засобів за прийнятною ціною в ці тижні піку логістики. Український аналітик та інвестиційний банкір Сергій Фурса вважає, що допис про мирне врегулювання війни узагалі був не для української аудиторії, а для американської, щоб відвести очі від проблемного звіту. Маск не хоче, щоб говорили про причини падіння. Маск хоче, щоб говорили про щось інше. І він робить твіти про Крим та компроміс із Путіним, знаючи, яку реакцію це викличе у преси. Цей твіт не для українців. І цей твіт не спричинив падіння вартості акцій. Все-таки світ не україноцентричний. Але падіння вартості акцій призвело до цієї теми. Утім, не лише акції могли мотивувати Маска, стверджує доктор політичних наук Лідія Смола. У Донецькій області є промислові запаси літію, які можуть цікавити винахідника. Шевченківське родовище і обсягом 14 мільйонів тонн. Є запаси літію на півдні України, а літій використовується в літій-іонових акумуляторах. Саме ті, які потрібні Маску для його електромобілей. Ілон Маск є бізнесмен, і його дії, його цілі, його мотивація керується його бізнес-інтересами. Маск обрав болючу для мільйонів українців тему, спричинив жваве обговорення, а під його пропозиціями мирного врегулювання проголосували кілька мільйонів людей. І за це йому варто подякувати, вважає професорка, адже завдяки йому Україна знову домінує у світовому інформаційному просторі. Він зробив інформаційний привід, який нам конче потрібен, бо світ підтримує Україну, але світ є дуже багато і інших проблем, питань, які важливі. А ще твіти Маска можуть означати випробування політичних вод, адже за місяць в США вибори в Сенат, а Ілонові не імпонує нинішня американська влада. Чому ми не припускаємо, що Ілон Маск міг тестувати свій потенційний політичний електорат? Як людина така нарцисичного типу, так він міг просто подивитися, наскільки працює, тестує його аудиторія, його позицію, політичну його позицію.
Ілон Маск – активний користувач Твіттеру і має понад 107 мільйонів підписників. Цю соцмережу він навіть планував купити, утім угода досі не підписана. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Маск неодноразово розпочинав на своїй сторінці інтернет-баталії, а 14 березня взагалі напряму запропонував Путіну дуель. Решта ж дописів стосувалися системи супутникового інтернету Starlink, яку Маск люб'язно зробив доступною для українських військових. Саме завдяки цьому пристрою захисники Маріуполя виходили на зв'язок, перебуваючи у підземеллі Азовсталі. За словами Маска, його компанія SpaceX витратила 80 мільйонів доларів з власної кишені, щоб зробити доступною цю систему в Україні. Ось чому для користувачів у соцмережах його допис про мирне врегулювання став такою несподіванкою. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».